дерево приблизно розмірами глибиною понад 3 метри, радіусом чи діаметром приблизно метрів 6. Властиві ракеті 5В55 С-300. Так. Давай, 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 давай. Я не могу. Зай, что с ногой? Я не знаю. Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально? Лайка, и лайка, и лайка. Все хорошо? И лайка. Да нет, там может быть перемахнуть. Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально. Было прямое влучение ракеты. Здесь мы дістали 3 поранених. Жінку, яку була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні. І її чоловік, який отримав осколки поранення лівої руки, отримав осколки поранення обличчя та уламкові поранення ноги. Їх всі госпіталізували разом з їх сином. Позвонили вже на роботу, сказали, що ну, він з мамою ждав в больниці, ну, з невестки моєї. Вона була присипана, малыша прикрила, то ей ще на ноги повредила, на ноги упала, ее доставали. С малышом нормально. Сыну ноги или что, ну, повредила хорошо. Мы спали, как обычно, мы с дедушкой живем, с чоловіком. Вибухи. Вибухи почули, та ще й полізла дивитися у вікно, відкіля воно шо, а воно, прильот був сюди. До сих пор все трясеться, і душа, і все. А перед цим, от як предчувствие якесь було, що от должно щось случитися, і от воно получилося. Вчора о 23:30 був ракетний обстріл, пряме влучання в житловий будинок. 5 людей поранені, 2 надана медична допомога, вони залишились, 3 госпіталізовано, 2 в важкому стані, але ж живі. Зараз ведуться пошукові роботи. Вночі в даному будинку безпосередньо було 5 осіб врятовано, з яких одна дитина була, і вилучили їх, ну, з-під завалів туди блокували і передали співробітникам швидкої допомоги. Розібрано 137 тонн будівельних конструкцій елементів будинку та виявлено одне тіло загиблої особи, котру звільнили з-під завалів та передали співробітникам Національної поліції. Зараз прибираємо те, що повинні прибрати. Потім вже порахуємо збитки, коли буде все обстежено, і будемо розуміти. Зараз вже буде надана допомога з матеріального резерву, який в нас є. От, вже виїхали 2 гуманітарні організації. Це Проліска, везуть матеріали будівельні. І ще одна гуманітарна організація там. Біля 12-ї години ночі дуже різкий запах горілого повітря і диму. Коли вийшли на вулицю, побачили, що зруйнований будинок поруч. Ну, я вже віддихала. Состояние было просто очень неприятно. Прилетел карниз, мы уже вылезли. В его будинку прилетел карниз, и гардини, шторы, все. Багато чого. Мама в шоці. Забрали додому. А в хаті розкардаш. Зараз прибираємо, вікна будемо робити. Блін, страшно. Ну, після сьогоднішніх нічних взривів, які відбулися в місті, до нас поступило 5 пацієнтів, 2 дорослих, 3 дітей, один із них 6 місяців від дня народження.
всі люди в основі своїй з легкими пораненнями пішли додому, тільки один чоловік залишився в нас в черепно-лицевій хірургії, і йому буде надана вже хірургічна допомога. Пізніше трохи до нас прибуло ще дві постраждалих особи з Новогродівки, де також відбулися подриви. Вони всі у нас лежать в хірургії.